реально рок-н-рол. Гроші роздають за тоню кол. Хай побочки можуть бути тяжкі, накоплю на тисячу книжки. Кажуть, мамо, можна і в музей, я ж не люблю натопи людей. Черги кілометр уздовжки, краще я куплю собі книжки. Ще говорять, мама, у спортзал, та концерт, наприклад, на квартал, де сидять лише общество вершки. Нахуйна-то я куплю книжки. Куплю на тисячу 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 книжки. Можна було б ще піти в кіно, не цікаве ще свої воно. Я туди забув уже стежки, тож потрачу гроші на книжки. А в селі кому прийшлося жить, за книжками вже не побіжить. Лиш гарант цього не поніма, що ти гарні у селі нема. І не крутять клюбі вже давно, хоч погане, хоч якесь кіно. У фейсбук читаємо з кішки, в сраку собі всунь свої книжки. Сраку суть собі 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 книжки.